Знаходимося в волонтерському центрі спільно з нашими друзями. Це найкращі люди, завдяки яким спільно з нами, з усіма збройними силами, з волонтерами, з медиками, з МНСниками, з газовиками, з електриками, ми переможемо цю путінську падлу. І я дуже дякую Андрію Ярмоленку за ту допомогу, яку він передає сьогодні своєму місту. Ці ніштяки, які от у мене в руках, тут трошки є, вони зараз підуть нашим розвідникам. Це дуже-дуже зараз те, що їм треба. Андрію дуже дякую, обіймаю, слава Україні. Бережи себе. Віримо в Бога і в Збройні Сили України. І дякую всьому волонтерському руху Чернігівщини. Викруті!